Ви можете змінити положення сидіння водія за допомогою цих регуляторів, розташованих збоку. Якщо ваш автомобіль має електропривод сидінь, ви можете пересувати цей регулятор вперед або назад, і сидіння буде рухатись у відповідному напрямку. Натискання вниз або вгору призведе до зміни висоти сидіння. Щоб збільшити нахил спинки, натисніть цей регулятор назад. Щоб зменшити нахил, потягніть регулятор уперед. В автомобілях з механічним регулюванням сидінь для зміни положення сидіння використовуєте ці ручки. Ця ручка змінює рівень поперекової підтримки. Якщо автомобіль обладнаний електричним регулюванням сидінь, натисніть передній або задній край цієї кнопки та утримуйте у такому положенні, щоб зменшити чи збільшити жорсткість поперекової підтримки. Якщо доступна така функція, ви можете запрограмувати бажані налаштування положення сидіння за допомогою цих кнопок. Ці налаштування можуть бути збережені як на блоці пам'яті сидінь, так і на вашому ключі. Щоб зберегти в пам'яті налаштування сидінь, впевніться, що активовані паркувальні гальма. Наступним кроком запустіть двигун. Потім натисніть і утримуйте кнопку «Set» до звукового сигналу. Після цього встановіть сидіння у бажане положення. Протягом 5 секунд після регулювання сидіння натисніть кнопку 1 або 2 і утримуйте її до звукового сигналу. Тепер положення сидіння знаходиться у пам'яті, і воно буде повертатись в дане положення кожного разу, коли ви натискаєте кнопку 1 або 2 відповідно. Якщо ви бажаєте запрограмувати свій ключ, перші два кроки будуть аналогічними, але замість натискання кнопки «Set» натисніть та утримуйте кнопку розблокування дверцят на ключі, поки не пролунає звуковий сигнал. Як і в разі використання кнопок, процес програмування має бути виконаний протягом 5 секунд. Після встановлення сидіння у зручну позицію, необхідно відрегулювати положення керма. Натисніть цю ручку вниз і рухайте кермо в бажане положення. Досягнувши бажаної позиції, підійміть ручку блокування керма у верхнє положення. Ваш автомобіль може бути обладнаний підігрівом передніх та задніх сидінь. Регулювати підігрів передніх сидінь ви можете за допомогою цих кнопок, а підігрів задніх – за допомогою цих кнопок. Перше натискання включає максимальний режим, друге – середній, третє – мінімальний, четверте – вимикає підігрів сидіння. В залежності від комплектації, кермо може мати підігрів. Для активації підігріву керма натисніть цю кнопку. Підігрів буде працювати протягом 30 хвилин, а потім автоматично відключиться. Якщо потрібно вимкнути підігрів раніше, натисніть цю ж кнопку повторно. Підголівник повинен бути встановлений таким чином, щоб його центр знаходився на рівні вух пасажира. Для підняття підголівника просто потягніть його вгору. Для опускання натисніть і утримуйте цей обмежувач і притискайте підголівник донизу. Спинки задніх сидінь можуть складатися. Натисніть цю кнопку зверху сидіння, щоб уможливити складання сидіння. Потягніть цей важіль в багажнику, і сидіння складуться автоматично. При поверненні спинки у вертикальне положення переконайтеся, що ремні безпеки складені правильно. За додатковою інформацією зверніться до інструкції з експлуатації.